Конкуренція на залізничних коліях. У Мінінфраструктури пропонують демонополізувати Укрзалізницю. Планами щодо будівництва доріг та їх розвантаження із нашими журналістами поділились урядовці. За 5 років перетворити всі міжнародні транспортні шляхи на новенькі автобани. Такі амбітні плани в Міністерстві інфраструктури називають цілком реальними. Причому головна проблема – фінанси – була вирішена в останні кілька років. За цей час вдалося побудувати з нуля 10 тисяч кілометрів автошляхів. Тобто ми вже маємо стале фінансування будівництва доріг не лише зараз, а й на майбутні роки, хто би не знаходився в цих стінах цієї будівлі. На протязі 5 років можемо забезпечити відновлення повністю доріг міжнародного і національного значення. Це 100%. Тобто ми бачимо, кошти будуть. Одночасно з капітальним будівництвом у міністерстві запланували будівництво та ремонт доріг місцевого значення. Наступного року на це передбачили 10 мільярдів гривень. Після відновлення дорожнього полотна їх передадуть на обслуговування обласним державним адміністраціям. Однак, як протистояти руйнації доріг? У міністерстві пропонують розвантажити сухопутні шляхи і максимально ефективно використати водойми. Перші результати вже є, каже заступник міністра Юрій Лавренюк. Якщо взяти, порівняти 3 роки тому назад по річці Дніпро перевозилось до 3 мільйонів тонн вантажу по року. На сьогодні ми вже маємо 10 мільйонів тонн вантажу. У нас є амбітні цілі і завдання, і бачення розвитку за 3 роки збільшити до 30 мільйонів тонн. Тобто перекинути вантаж з доріг трошки на річку. Реформи чекають і морські перевезення. Юрій Лавренюк упевнений, морські порти треба віддавати в концесію. У міністерстві чекають на ухвалення відповідного закону. Проти приватизації нам потрібно зламати державну монополію в морських портах, передати в концесію приватні руки і засоби, щоб це були іноземці. Демонополізація може стати імпульсом і для модернізації залізниці. Якщо ми зламаємо в Укрзалізниці монополію державну, запустимо туди приватників, а сама Укрзалізниця залишиться у вигляді оператора, тобто вона буде ремонтувати колії, відновлювати залізничну інфраструктуру. З неї буде конкурент, приватник, який буде тримати її в тонусі. І якщо не буде залізниця постійно модернізуватися, надавати якість послуг сучасну, то вона не виживе на ринку. Новенькі вагони, якісні послуги, комфорт уже як рік могли б конкурувати із застарілими потягами. 2 роки, як у парламенті, лежить законопроект про залізничний транспорт. За словами заступника міністра, його навіть не розглянув профільний комітет. Був дуже великий вплив з боку лобістів певних, які також сиділи під куполом Верховної Ради, яких влаштовувала та ситуація, яка є. Закон попросту навіть не виносили на розгляд профільного комітету. Зважаючи на нову розстановку сил, урядовець сподівається, вже цього політичного сезону питання поставлять на рейки і воно зрушить з мертвої точки. Андрій Волков, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер.